Підсумки президентської виборчої кампанії у Миколаївській області та гра муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» з командою «Київбаскет». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку у мережі Facebook. Про підсумки президентської виборчої кампанії у Миколаївській області розповіли сьогодні представники громадської мережі «Опора» Дмитро Баштовий та Ігор Скалько. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий розповів про виборчу активність кандидатів на Миколаївщині за останні 3 місяці. Загалом у нас активність проявила 27 кандидатів помітно, хоча в публічній площині з них 13 кандидатів ми можемо виділити реально, які застосовували більшість або взагалі всі форми передвиборчої агітації. Виділити якусь домінуючу форму станом на березень ми реально складно, ми системно аналізували всі форми передвиборчої агітації, але якщо січень-березень це було, наприклад, так ми розуміємо, зовнішня агітація переважала, то реально станом на кінець березня, як використання регіональних засобів масової інформації для донесення своїх програмних цілей, так і пряма робота з виборцями, організація пікетів, мітингів, пряма робота з виборцями, організація наметових агітаційних палаток, тобто, вибачаюся, агітаційних наметів, використання їх, вона стала, розповсюдження друкованої агітаційної продукції, вона стала реально дуже масовою. І деякі кандидати, які взагалі не проявляли активність у січні, лютому, березні, дуже активізувалися, наприклад, Віктора Кривенка, від «Відродження» Віктора Блондера. Станом на 29 березня до судів направлені 36 протоколів з порушеннями виборчих прав. З цих протоколів 58% або 21 протокол було розглянуто судами. Інші поки ще суди не розглядали. За наслідками розгляду притягнуто до відповідальності 6 осіб. Закрито провадження за відсутністю складу адміністративного правопорушення 3 протоколи і повернуто на дооформлення в органи поліції 4 протоколи. Щоб ви розуміли собі порядок цифр, всього було оштрафовано людей на 2703 гривні. Світлана Кльосова, Юлія Куськова, телевізійні новини Миколаївщини. Індикаторні пломби та спеціальні наліпки. Як правильно опломбовувати виборчі скриньки, розказав Ростислав Цирик, президент Асоціації виробників систем опломбування. За його словами, на спеціальних наліпках, які будуть на виборчих скриньках, при відклеюванні проявлятиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Сьогодні-завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфи і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється, на ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. У місті станом на 27 березня захворіли 509 людей. Усього в області 757. Причину Ірина Шамрай вбачає у відмові батьків від вакцинації. Не дивлячись на те, що у нас така велика кількість запасів вакцини, є батьки, які категорично відмовляються щеплювати своїх дітей по віку, і тому вся відповідальність лежить на батьках. Чи є вакцина у продажу, ми запитали в одному з аптечних пунктів міста. На даний час у нас немає вакцини від кору, на дистриб'юторах немає. Так, питають нас населення, в аптечній сіті немає. А з чим це пов'язано? Ну, це треба, я не знаю, може немає реєстрації, може це через лічебне учреждення тільки, але в аптечній сіті немає. И закупить мы ее не можем пока, потому что на дистрибьюторах нет. Мы периодически спрашиваем, когда поступает запрос от населения или по телефону, или так, но, к сожалению, нет. Вакцини розраховані на планові щеплення. Вакцина не робиться заводом-виготовником, хто її виготовляє, про запас. Вона робиться стільки, скільки замовляють її. Кожна держава на заводі через певні структури замовляє, скільки вона планує, наприклад, на 5 років, вакцина там, начебто, чи за 3, чи за 5 років замовляється наперед. Скільки ми плануємо зробити щеплень через 5 років. Ця вакцина, яку ми зараз використовуємо, вона замовлялася не вчора, не позавчора, не в минулому році. Початку тижня в Миколаєві на кір захворіло 52 людини. В основному зараз на сьогоднішній день хворіють більше дорослих. Це дорослі десь віком від 20 до 35 років. Це ті особи, які були або не щеплені, або щеплені, як правило, з порушеннями. Найбільше шансів захворіти у колективі. В цьому році захворіло 47 осіб. Медичних працівників. Тобто лікарі, медичні сестри. У місті Миколаєві 25 медичних працівників захворіло. По організованим колективам міста Миколаїв 72 особи захворіло з організованих колективів. Тобто будь-які організовані колективи маються на увазі. По області в цілому 120 осіб. Вірус кору надзвичайно заразний. Він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Тобто під час вдихання найдрібніших крапель слизу, які потрапили в повітря при чханні, кашлі або розмові хворого. Ліків від кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – вакцинація. На сьогодні доведено, що у щеплених дітей, у яких не куплені довідки, давайте будемо називати речі своїми іменами, кору не було. Тобто не зафіксовано, щоб щеплений захворів. Тому я вважаю, як інфекціоністка, що обов'язково без відмовок абсолютно всім потрібно прищеплювати дітей. Станом на 28 березня 2019 року в Миколаївській обласній інфекційній лікарні госпіталізовані 68 хворих на кір. Больниця готова приймати хворих, тобто повністю. Лікарня готова приймати хворих в необмеженій кількості, повністю готові. Але сподіваємося, що такого не буде. У цьому році у нас максимум знаходилося 92 хворих в кінці січня, початку лютого. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Вітовському районі Миколаївської області на базі Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи-інтернату відбулись тактико-спеціальні навчання з особовим складом міського та обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. За легендою навчань, загальна площа території, де виникла пожежа – 1 гектар. В селі Мішково-Погорілівській загальноосвітній санаторній школі на 3-му поверсі в приміщенні бібліотеки пожежа. Я заступник директора з методичної роботи. Проводимо евакуацію дітей. В приміщенні знаходиться 7 дітей і 70 вчителів-вихователів. Увага! На 3-му поверсі в приміщенні бібліотеки пожежа. Просимо вчителів та вихователів організувати найкоротшим шляхом евакуацію дітей приміщення старого корпусу. Згідно тактичного задуму, пожежа виникла на 3-му поверсі в приміщенні книгосховища бібліотеки. На момент пожежі в приміщенні знаходилося 77 чоловік. До навчань залучалися 2 відділення 16-ї державної пожежної рятувальної частини, 2-е відділення 4-ї частини, також МПО та автомобіль ГДЗС, АРЧ, РЗСП. В ході навчань відпрацьовувалися прийоми по гасінню пожежі, злагоджено дій з адміністрацією, організації евакуації та проведення рятувальних робіт. Начальником тыла назначаю капитана Басетова. Задача – расстановка прибывающих сил и средств, бесперебойная подача огнетушащих средств на час пожара. На місці організовано роботу штабу. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі склала 40 квадратних метри. Рятувальники вивели з задимленого приміщення двох дітей, які знаходились в спальних приміщеннях на третьому поверсі та залишились відрізаними від шляхів евакуації. До навчань залучили 22 рятувальники та 6 автомобілів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у рамках чвертьфінальної серії плей-офф Суперліги парі-матч прийматиме «Київбаскет». Перший матч серії відбувся у Києві 26 березня. Перемогли господарі майданчика 82-70. У разі перемоги киян серія до 2 перемог буде завершена на їх користь. У протистоянні через травму не братиме участі капітан корабелів Олексій Онуфрієв. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія» о 19:00. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Ведучий випуску Володимир Степанов.